За результатами швидкого паралельного підрахунку голосів громадянської мережі «Опора», Володимир Зеленський отримує 30,1%, Петро Порошенко отримує 15,7%, Юлія Тимошенко отримує 13,3%, Юрій Бойко отримує 11,5%, Анатолій Гриценко отримує 6,8%, Ігор Смишко отримує 5,9%, Олег Ляшко отримує 5,5%, Олександр Вілкул отримує 4,1%, сума голосів за всіх інших кандидатів 5,1% і кількість недійсних бюлетенів 1,3%. Явка за даними «Опори», яку отримували наші спостерігачі на виборчих дільницях і звітували по всій Україні, то за даними «Опори» становить 63,2% з похибкою 0,8%. Були спроби винесення бюлетня. За свідченням спостерігачів був факт винесення бюлетня, але людину не затримали. Також були ситуації вкидання сторонніх предметів в урну, тобто що люди вкидали якийсь пустий листок, були факти псування бюлетенів, але всі ці речі не мали системного характеру. Не було помічено організованих груп підвезень виборців. Були проблеми дуже великі з реєстром виборців. День голосування пройшов спокійно в Хмельницькій області, якихось серйозних системних порушень не відбувалось.